Часто з приходом холоднішої погоди можуть виникати респіраторні вірусні інфекції, при яких одним із симптомів є кашель. Також кашель може виникати внаслідок постназального затікання слизу, коли є нежить, при трахеїтах, ларингітах, бронхітах, пневмоніях. Тобто кашель має різну локалізацію, і тому тут треба чітко визначати тактику дії. Кашель – це симптом, який зустрічається при дуже багатьох патологіях. Не завжди навіть кашель буває при захворюваннях органів дихання. Часто може бути при захворюванні лор-органів, також навіть при кишково-шлунковому тракті, якщо в дитини можливий рефлюкс, і також буде провокуватись кашель. Тому завжди необхідна консультація лікаря.